Продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. Мене звати Ірина Ромалійська. Вітаю всіх тих, хто долучився до нашого ефіру тільки що, а не бачив попередні години. І гость цієї студії Олександр Златін, експерт з питань зовнішньої політики Інституту історії НАН України. Науковець, який підходить до вивчення тих процесів, що відбуваються, з історичної, наукової точки зору. Добрий вечір. Вітаю вас. Хочемо проговорити з вами ситуацію, яка склалася зараз у Молдові. Особисто мене дуже цікавить ця країна, бо мені здається, можливо, не так, і ви виправите мене, що дуже багато паралелей між Молдовою і Україною. Мені здається, що Молдову також іноді вона не може зрозуміти, чи то вона з Росією, чи то з Європою, що у Молдови є також свої так звані ДНР, ЛНР, це Придністров'я, багато паралелей. І саме тому політика цієї держави мені дуже цікава, і особливо через те, що в нас спільний кордон з Молдовою, з тим самим Придністров'ям, який дуже багато там контрабанди, зброї через нього йшли, хоча зараз прикордонники заявляють, що це не так. Отже, вже завтра Молдова може отримати нового президента, точніше, виконуючого обов'язки президента, бо завтра голова їхнього парламенту може призначити президентом країни людину, яка до того подавалася Кабінетом міністрів на посаду міністра оборони. Його звати Еуджен Стурзі, Євгеній по-нашому, так? І завтра може статися така подія. Як це взагалі можливо? Ви знаєте, я абсолютно з вами погоджуюсь в тому, що з однієї сторони дуже багато паралелей між нашими країнами, між Україною та сусідньою Молдовою. І в першу чергу я хотів би відмітити також, що говорячи, наприклад, про зовнішню політику України, мені здається, що інколи наш уряд, Міністерство закордонних справ не допрацьовує в плані роботи з сусідніми країнами, фокусуючись, в принципі, на лідерів глобальної політики і інколи забувають про відносини з прямими сусідами. Паралелі з Молдовою в плані геополітичному дійсно, в принципі, очевидні. З іншої сторони, є і відмінності свої. Звісно, їх багато. В першу чергу це стосується того, що у Республіки Молдова немає прямого кордону з Російською Федерацією, того, що є у нас. І, в принципі, в цьому полягає і основна різниця між, скажімо так, Придністровським регіоном і нашими так званими ДНР, ЛНР. Абсолютно. Що стосується ситуації, яка склалася наразі з, скажімо так, з президентом Молдови, з указом щодо призначення міністра оборони. Ця історія, в принципі, не є, скажімо так, прямо новою для Молдови, або вона є однією в серії подій, які відбувалися в Молдові. Можна згадати, в принципі, вересень місяць, коли уряд направив до військових навчань в Україну, тобто ці навчання військові були в рамках програми НАТО «Партнерство заради миру». Тобто уряд підписав відповідне розпорядження, президент Молдови відмінив це призначення. Взагалі так цікаво, уряд відправляє, Додон каже, ні, не поїдуть, вони все ж таки їдуть, Додон каже, покарати, ніхто нікого не карає, тобто таке двовладдя. Це все сталося тому, що в них дійсно парламентська президентська республіка і не на бумазі, як можна сказати, що у нас трохи все ж таки є, а в них дійсно парламент – це важливий орган, і саме він формує уряд, і уряд впливовий дуже. Абсолютно. Може відміняти рішення президента, фактично. Тут питання ще полягає в тому, що якщо поглибитись, скажімо так, в аналізі внутрішньої політики Республіки Молдова, то ми бачимо, що, в принципі, крім того, що це парламентсько-президентська республіка, великий вплив має, в принципі, більшість в парламенті за
демократичною партією. Крім того, є вплив лідера цієї партії на уряд, на парламент. І більше того, деякі експерти з Молдови зазначають, що навіть на Конституційний суд. Тому в цьому контексті можна, в принципі, передбачити так або допустити, що в принципі таким чином і було прийнято рішення про, скажімо так, призначення тимчасового або виконуючого обов'язки президента для підписання цього указу, як ви згадували, по призначенню міністра оборони. І якщо я не помиляюсь, перед ефіром я продивлювався мас-медіа Молдови, і мені здається, у них вже з'явилось повідомлення, що ось на завтра цей указ про призначення міністра оборони буде підписаний спікером парламенту. Міністра оборони президентом, виконуючим обов'язки. Спікер парламенту підпише замість президента його... Додона, підпише указ про призначення міністра оборони Евджена Стурзі. Тут я хочу пояснити нашим глядачам. Олександр Златін дуже так дипломатично каже про голову Демократичної партії Молдови. Насправді це Влад Плохотнюк, дуже відомий бізнесмен, фактично єдиний олігарх в країні, який і очолює і політичну партію, друг та колишній, принаймні точно не знаю, як зараз, бізнес-партнер нашого президента Петра Порошенко. Ну і так йому закидає те, що він може мати вплив на все в країні, на Конституційний суд також. Тобто ви вважаєте, що ця гра все ж таки Плахотнюка? Тобто це він не домовився з Додоном? Тут, в принципі, потрібно розуміти, що такі питання, на мою думку, треба розглядати в контексті. Так, ми маємо розуміти, що у 2018 році заплановані парламентські вибори в Республіці Молдова. Так, і тут, в принципі, йде також політична боротьба між різними партіями. І з однієї сторони, очевидно, що є, скажімо так, боротьба між різними партіями, в тому числі між Плахотнюком, між Додоном. В той же час не виключається і певне негласне, скажімо так, ситуативне якісь ігри між ними або тимчасові якісь домовленості. Проте зараз мені здається, це якась демонстрація сили зі сторони Плахотнюка щодо президента. Давайте підключимо до нашої розмови Оазу Нантоя. Це політолог з Молдови, політик. Оазу, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий вечір, шановні пані і панове. На русский перейду, по всій видимості, или можна на українському продовжати? Ні, колись я досить добре розмовляв українською, а зараз мені легше російською. Скажите, пожалуйста, как вы оцениваете шансы, что завтра глава парламента все же подпишет этот указ? Сейчас в Молдове разворачивается борьба перед парламентскими выборами, которые должны состояться то ли в конце 2018 года, то ли в начале 2019 года. И господин Плохотнюк, фамилию которого я услышал, и господин Додон, они являются креатурами политического режима, который был создан еще Владимиром Ворониным. Его не надо забывать. Это человек, который 2 мандата находился во власти, обманывая людей коммунистической идеей. Ну что ж, ничего нового. И когда в Молдове в 2016 году, оставим в стороне детали на предмет нашего Конституционного суда и так далее, в 2016 году состоялись президентские выборы, то было совершенно очевидно, что Майя Санду является неудобным президентом, потенциальным для господина Плохотнюка. Поэтому господин Плохотнюк... Это ближайший конкурент Додона, и она стояла на проевропейских позициях, а Игорь Додон на пророссийских. Это делаю такую ремарку для наших зрителей, которые, возможно, не так сильно, как вы, разбираются в молдавской политике.
Да, потому что Игорь Додон является тем президентом, который де-факто является персоной нон-гратой в Киеве и в Бухаресте. Очень странный президент. Но его принимают в Кремле. И когда приближались выборы, господин Плохотнюк сделал все, чтобы господин Додон стал президентом. Сейчас приближаются парламентские выборы, и господин Плохотнюк использует все ресурсы захваченного государства для того, чтобы продемонстрировать, что Додон – это ноль, и снизить его шансы получить контрольный пакет акций на приближающихся парламентских выборах. Потому что не следует забывать, что изменение избирательной системы 20 июля этого года, которое спровоцировало скандал и пошло в противоречие с рекомендацией Венецианской комиссии, было проголосовано в творческом симбиозе между господином Плохотнюком и господином Додоном. Сейчас просто это, как говорится, just business, nothing personal. Поэтому господин Додон является тем человеком, который аккомпанировал господину Плохотнюку еще со времен Воронина, будучи в Министерстве экономики. Сейчас господин Плохотнюк, я повторяюсь, позволил ему стать президентом, но демонстрирует ему тот шесток, который должен знать свой сверчок. А есть ли у вас, скажите, возможно, данные каких-то социологических исследований? Если таковых нет, то хочется услышать вашу оценку. Насколько сильны шансы Додона после парламентских выборов сформировать свое уже пророссийское большинство в молдавском парламенте? Вы знаете, наверное, нужно уточнить термины. Пророссийское большинство – это означает пропутинское большинство, которое хочет иметь Молдову в своей вассальной зависимости. Это раз. Социологические опросы в Молдове проводятся, и эти опросы демонстрируют, что если бы была в Молдове пропорциональная система, у нас в 93 году была принята абсолютная пропорциональная система, а территория всей страны была объявлена единым избирательным округом. Это было связано с проблемой Приднестровья. То тогда партия социалистов, которая идентифицируется с господином Додоном, и которая, по-моему, 3 сентября приняла заявление о том, что, придя во власть, они расторгнут соглашение об ассоциации с Евросоюзом и приведут Молдову в стойло евразийства, то эта партия действительно может получить около 50% голосов. И избирательная система была изменена именно для того, чтобы господин Плохотнюк, используя, дипломатически говоря, административные ресурсы государства, обеспечила результат, который в меньшей степени зависел бы от волеизъявления граждан. Это относится не к Додону. Это относится в первую очередь к оппонентам господина Плохотнюка. Это партия Акциониш Солидаритати, ПАС, это Майя Санду, и Андрей Настасьев, платформа достоинства и правда, Демнитати Шадивер. Против них в первую очередь направлено это изменение избирательной системы. Вопрос остается открытым, в первую очередь применительно к реакции Евросоюза, которая до этого была очень жесткой. Но теперь возникает вопрос, а каковы будут конкретные шаги, предпринимаемые Евросоюзом применительно к Молдове до выборов. И, соответственно, мы услышали, что заявление госпожи Майя Санду, что будет создаваться политический блок с платформой «Да». То есть у нас разворачивается такая многоплановая борьба. К сожалению, она далека от норм правового государства. Это если и говорить о методах, которые использует господин Плохотнюк. Например, количество глав исполнительной власти, которые перешли под знамена Демократической партии на протяжении последних 2 лет, это увеличилось чуть ли не вдвое.
Оазу, хочу чуть к Украине все-таки свести. Скажите, пожалуйста, а если вот ожидания или боязнь, или ожидания социологов будут исполнены и большинство Додону удастся сформировать, что ждет в таком случае Украину? Во-первых, давайте не будем писать некрологи до того, как клиент умрет. Мы должны бороться за то, чтобы в Молдове сохранился тренд на консолидацию правового государства. А тогда уже, соответственно, и появляется проевропейский вектор. Никто не может отрицать того факта, что Игорь Додон является агентом влияния Кремля. К сожалению, это звучит очень недипломатично, очень грубо, но это факт, медицинский факт. Потому что 26 мая 2013 года в Кишиневе была организована псевдонаучная конференция, где Игорь Додон излагал российский сценарий федерализации Молдовы. Но мы помним заявление российского МИДа, по крайней мере, я помню, от 17 марта 2014 года, где фактически говорится о федерализации Украины. Если говорить чисто гипотетически, партия социалистов во главе с Додоном придет к власти, то тогда резко повышается риск того, что Россия попытается использовать Молдову в качестве плацдарма для навязывания таких решений, в кавычках, для конфликтов, которые потом она будет навязывать Западу. Ну, я, конечно, уважаю европейские ценности, но все политики грешны, и мы помним, что и Вторая мировая война была развязана после соглашательства европейских политиков. Спасибо вам большое. Оазу Нантой, политолог и политик из Молдовы, был с нами на скайп-связи. У нас в студії Олександр Златін, експерт з питань зовнішньої політики Інституту історії НАН України. А на вашу думку, що може принести Україні та історія, що Додон все ж таки може сформувати більшість у парламенті після парламентських виборів, ну і взагалі тоді вся Молдова стане під проросійською, якщо можна так сказати? Ну, ми надіємося, що такого все ж таки не станеться. Але ви чули, що кажуть соціологи, 50%. Це достатньо серйозний ризик, і це не найкращий, скажімо так, це може стати дійсно викликом для України. Я сумніваюся з однієї сторони, що, скажімо так, з території Придністров'я чи Молдови, тобто можливі якісь прямі, якісь військові акції проти України з однієї сторони, з іншої сторони вони можуть бути, я маю на увазі, якщо ми говоримо про сценарій того, що кілька тисяч російських військових стоїть в Придністров'ї. Так, це може бути використано, на мою думку, в контексті інших, тобто військових акцій зі сторони Сходу, так і в контексті для дестабілізації України в цілому. Що стосується ось, скажімо так, те, що додає позитиву у відносинах між Україною та Молдовою наразі, в цьому останній рік-два політичний діалог між Україною та Молдовою є достатньо інтенсивним. Здається, десь 6 візитів було в цьому році з боку прем'єр-міністра Молдови в Україну. Звичайно, цей діалог йде на рівні урядів, а не президентів. Держави. Я просто не дуже собі уявляю, як Додон зустрічається з Порошенком. Я думаю, це неможливо в контексті його заяв передвиборчій його кампанії, коли він заявляв про те, що, в принципі, Крим – це Росія, а війна на сході України – це внутрішній конфлікт в Україні. Громадянська війна. Тут Додон, до речі, пан Нантой сказав, це хочу
трохи підкоригувати цей вислів. Додон справді тоді казав, що Крим – це Росія, ну або щось таке. Тоді йому заборонили в'їзд, а от потім, коли пройшла інаугурація, цю заборону зняли. Тобто він зараз... Ну, після вже того, як він став офіційно президентом, він сказав, Так. що це, скажімо так, де-факто це не означає, що він визнає повністю, ну, з юридичної чи політичної точки зору, а це реальність, тобто те, що воно, ця частина території України, вона знаходиться під контролем фактично Росії сьогодні, і це він мав на увазі, а зовсім не те, що він визнає Крим російським. І тому це, в принципі, є досить великий ризик в тому, що після виборів, тобто можуть набрати проросійські партії в Молдові достатню кількість голосів. Тому мені... До речі, ми тут бачимо, поясню глядачам, це якраз процес інаугурації відбувається там. І дійсно, мені здається, уряд України в даному випадку має всіляко підтримувати уряд в Молдові, інтенсифікувати відносини, які є, підняти їх на максимально високий рівень, і рішення, які, скажімо так, є життєво важливими для обох країн, проводити якомога швидше і ефективніше. І можливо йти на компроміс там, де неможливо було йти там. Наприклад? Наприклад, яке питання? Ну, є низка питань у відносинах між Україною і Молдовою, які, в принципі, з моєї точки зору, вони інколи штучно затягуються, або через певну відсутність політичного інтересу до цих питань. Це питання там про демаркації кордону, невелика, скажімо так, невеликий шматок, скажімо так, кордону, який залишився ще недемаркованим фізично. Є питання визнання власності Республіки Молдова на території України. Тобто це питання, в принципі, які залишилися ще з радянських часів. Ну, тобто тут плюс точно до Держприкордонної служби, які зголосилися робити на кордоні України з так званим Придністровською Молдовською Республікою загине саме з українських та молдавських прикордонників. Так, це теж, я рахую, дуже хороше досягнення у наших відносинах. І, як я говорив, є певні зрушення, і це позитивні зрушення. І потрібно йти далі і вирішувати ці питання, тому що я неодноразово чув від експертів, від колишніх посадових осіб, як зі сторони України, так і зі сторони Молдови, коли на рівні, скажімо так, міністрів закордонних справ або прем'єр-міністрів розглядають питання на мапі, так, де і як проходить там корови, як пасуться на українській чи молдовській стороні. Тобто доходить інколи до, не те що в абсурду, так, з однієї сторони це державний кордон, але, мабуть, ці питання вони можуть бути вирішені швидше. І як ви думаєте, все ж таки, а може, що зараз Додон розпустить парламент? Яка вирогідність такого? Я думаю, що він цього не зробить, хоча я не можу читати думки президента Молдови. Наскільки я пам'ятаю, на минулому тижні він заявив про те, що підніме хвилю протестів по всій території Молдови проти дій беззаконних уряду. Це було звернення, так, Конституційного суду, так. Ну, тобто, ось це, про що він заявив на минулому тижні, проте, наскільки мені відомо, так і не були зазначені терміни, коли збираються і якими силами будуть проводитися ці акції протесту. А зараз відносини, в нас буквально півхвилини залишається, відносини українського президента і саме вже згаданого не раз під час цього ефіру Влада Плахотнюка. Які ви можете зробити висновки, користуючись, розумію, відкритими джерелами? Наскільки, я знаю, як ви говорили на початку програми, вони дійсно знайомі, у них, наскільки мені відомо, хороший персональний контакт. В той же час потрібно виходити з того, що це політичні фігури, які, в принципі, керуються
або мають керуватися в першу чергу своїми національними інтересами і виходити саме з цього. І я не виключаю, скажімо так, знаючи характер пана Плахотнюка, то що у нього є також свої прагматичні цілі. І тому Дякую дуже вам. Олександр Златін, експерт з питань зовнішньої політики Інституту історії НАН України, був гостем цієї студії. Мене звати Ірина Ромалійська. Я вам кажу до побачення. Зустрінемося тут завтра вже о 18:10.